Безалкогольний осінній суп. Погляньте, яка красота. Сюди входить жмих із журавлини, апельсин, лимон, імбир, приправи, спеції, і листя лаврове, і тмин, і коріандр, і куриця, і ванілін. І це все перекип'ятили, вже можна знімати, і воно чуть-чуть постоє. Потім ми сюди ж додамо оце журавлина, вичавлена, і все, і будемо пити, і будемо здорові, тому що це морс проти простуди. Уявляєте, так легко і просто з домашніх продуктів, які є, приготувати такий настій, який буде і відкашлювальний, і зігріваючий, тому що і діткам його можна, бо він же ж безалкогольний. Ну, можна там чуть-чуть і додати щось, то буде вже такий покрепче, але це вже на любителя. А ікра червоно-чорної щуки, аквакультура. У мене 9 різних видів, ви собі це можете уявити? Растем, да, от так. Хто мене дивиться, хто бере з мене приклад, можете порадуватися за мене. Да, у мого постачальника є ще одна ікра. Тому що вони розвиваються, відповідно, я розвиваюся. І дякую вам, тому що ви дивитеся мене, а мені приємно робити для вас відео, тому що ви є у мене. Спасибо вам усім.